Нові можливості з'являються на зламі часів, трендів та технологій. Прямо зараз ми наближаємося до піку такого тренду. Раніше створити технологічний стартап самостійно було просто нереально. Вам потрібна була команда, гроші та місяці розробки. Сьогодні правила гри повністю змінились. Мене звати Алекс, я доктор філософії у штучному інтелекті та генеральний директор Blackthorn AI. У цьому відео ми розберемося, де знайти круту ідею для AI стартапу, як її валідувати та як швидко виготовити прототип. Не хочу вводити вас в оману. АІ не зробив бізнес легшим, не зробив конкуренцію нижчою, а ризики менш чутливими. І вимушений вас розчарувати, ви не зробите компанію на $1 мільярд, натиснувши кілька магічних кнопок. Але от що АІ реально зробив, це він знизив поріг входу. Організаційний, фінансовий та психологічний. Те, що раніше вимагало команди та інвестицій на вході, сьогодні ви можете зробити самостійно за дні або тижні. Я перевірив статистику Y Combinator, і у 2024 році практично не було стартапів з згенерованою код-базою. Назвемо їх vibe-coded стартапи. Це такі стартапи, в яких 95% або більше кодової бази були згенеровані. Так от, у 2025-му таких стартапів вже було 25%. А в ранньому 2026-му їх було вже 35%. Ви бачите тенденцію. Я вже не згадую про наших клієнтів-стартаперів, які в якийсь момент, багато з них, прийшли і сказали: «Дякуємо, нам більше нічого не треба, ми все зробили самі». Я також не згадую про себе та своїх друзів, які на все це подивилися і подумали: «Окей, так, тепер ми теж зробимо стартап». До речі, якщо вам цікаво, що ми зробили, то пишіть в коментарях приклад, і я надішлю вам приклади. Так. Я знаю, що ви тепер подумаєте. Ви тепер подумаєте, що всі тепер роблять стартапи, і навіщо вам в це лізти. Так от, шановні друзі, більшість усе одно нічого не зробить. Бо проблема ніколи не була лише в коді. Проблема була в тому, щоб розуміти, що, для кого, коли зробити і як це продати. І навіть якщо людина знає це, все рівно більшість таких людей все рівно нічого не зробить. Тому що є велика різниця між тим, щоб знати і зробити. Коли ви, шановні друзі, почнете робити, ви зіткнетеся з тим, що ви будете прикладувати систематично значні зусилля та свій час без будь-якого швидкого результату і навіть будь-яких гарантій успіху. Повірте, треба мати сильний характер, щоб це витримати і дійти до кінця. Отож, в цьому відео я хочу показати, як одна людина або невелика група людей може самостійно створити круту ідею для AI-стартапу, валідувати її та створити прототип, який буде готовий до демонстрації та інвестицій. Давайте одразу чесно. AI-стартап – це не для тих, хто щось хоче зробити з AI, LLM, тому що це зараз модно, тому що всі про це говорять, тому що Ендрю Ін сказав, а за ним всі повторили, що AI – це New Electricity. Так, це модно, круто, але люди плутають технологію та реальний бізнес-кейс. Починаючи з технології, ви далеко не заїдете. Це типова помилка програмістів. Я вмію програмувати, давайте я зараз буду програмувати те, що я вмію. Ні, шановні друзі, якщо ви хочете щось продати або отримати інвестиції, ви повинні працювати з іншого боку. З того, що потрібно кінцевому користувачу. Ось це правильний підхід до розробки стартапу. І ще, будь ласка, не робіть ось цього от. АІ-платформа для всіх, АІ-агенти для юриспруденції, АІ-чат-бот для діагностики бізнесу. Це не спрацює. Не спрацює тому, що у вас не чітко визначений скоп або об'єм робіт. Ви самі чітко не розумієте, що ви хочете робити. Це призведе до того, що ви ні реалізувати це не зможете, ні продати це не зможете. Реалізувати не зможете, тому що не зможете зробити чітку декомпозицію задач, а продати не зможете, тому що ви замахнетесь на все, і у вас ніде в чіткій галузі не буде сильного диференціатора і якісного продукта.
Отож, AI стартап – це для того, хто працює в якійсь галузі тривалий час, бачить в ній проблеми, неоптимальні процеси, і бачить можливість їх автоматизації. Наприклад, ви юрист і бачите, скільки тупої ручної роботи займає перегляд договорів. Або ви лікар, і ви хотіли б працювати з пацієнтами, але вас змушують заповнювати паперчики. Ви ненавидите їх. Ви були б щасливі, і ваші пацієнти були б щасливі, якби цей процес якось автоматизувати. Або ви програміст, маркетолог, власник бізнесу, працюєте в логістиці. Головне, щоб ви добре розбиралися в галузі, чітко бачили її болі. І могли пальцем показати, де компанії такого самого типу втрачають час і гроші. Ось це ваш кейс, ось це ваш AI-стартап. Ось це те одне, над чим потрібно працювати. Повірте, людей зараз особливо, які зможуть нагенерувати якийсь інтерфейс, буде море. Що відрізнятиме успішних і неуспішних? Успішні будуть чітко бачити, де в бізнесі тече кров, де втрачаються гроші і за що люди готові заплатити, щоб покращити. До речі, цікаво, скільки серед нас різних професіоналів. Будь ласка, напишіть у коментарі свою професію. Юрист, будівельник, маркетолог, логістика, фінанси, продажі. А я підкажу, що там можна автоматизувати. Де взяти ідеї для стартапу? Найкращі ідеї не беруть зі стелі, найкращі ідеї ви вже знаєте. Їх беруть з реального життя. Ось 3 найкращі джерела для ідей. І перше з них – це власний досвід. Ви самі руками робили якусь муторну, повторювану, дуже скучну роботу. І ви точно знаєте, як її можна скоротити, автоматизувати або радикально спростити. Друге – це чужий досвід, але дуже близький до вас. Наприклад, ви не лікар, але робили продукти для клінік. Не юрист, але автоматизували документообіг у лігал-команді. Суть в тому, що ви не фантазуєте ринок і потребу, а добре знайомі з реальним кейсом та попитом на нього. Ви знаєте, що в когось є така проблема, ось це важливо. Третє – це робочий патерн з іншого ринку. Це значить, що ви бачите, що така схожа компанія вже працює на якомусь дорослому ринку, типа США, Британія чи Німеччина. І ви, тільки, будь ласка, не копіпастьте цю ідею, це не спрацює. Беріть патерн і адаптуйте його до локального ринку. Наведу приклади патерну і тупого копіювання. Наприклад, всі знаємо ВКонтакт. Москалі вкрали Фейсбук. Навіть синій колір вкрали. В чому була ідея? Вони спочатку вкрали патерн. Патерн – це тримати людей разом, щоб вони спілкувалися у спільному просторі. Це стрічка новин і месенджер в одному місці. Крута ідея, вона спрацювала як в Штатах, так і самі знаєте де. Але там був момент, коли Facebook релізнув фічу з подарунками. Тобто одні користувачі могли за гроші купляти подарунки і дарувати іншим користувачам. Так от, щойно ВКонтакті дізналися про цю фічу, вони зробили в себе таку саму. І вона абсолютно провалилася. 0 людей користувалося цією послугою. Чому? Тому що ментальність відрізнялася. Що потрібно було їм розуміти для вдалої локалізації цього продукту або фічі? Те, що локальний ринок не схильний до подарунків. Швидше схильний до того, щоб вкрасти щось. Але навіть попри ці джерела ідей, про які я щойно розказав, не кожна з них варта створення прототипу. Давайте поговоримо про те, як валідувати ідею. Перше, що потрібно розуміти, штучний інтелект – це усього лише спосіб автоматизації. А ваш стартап – це спосіб автоматизації бізнес-процесу якогось компанії, таким чином, щоб витрати на створення та використання цієї технології були дешевші за те, що вже там існує зараз. Щось ручне, не автоматизоване, тим не менш. Якщо витрати на користування вашим продуктом перевищать коротко та середньотермінові витрати бізнесу на цей же ручний процес, ніхто їм користуватись не буде. Зараз я ознайомлю вас із системою ранжування ідей. Я сподіваюся, що в попередньому розділі ви вже створили собі 3-5 ідей, готових до валідації. Якщо не створили, будь ласка, поставте відео на паузу, візьміть папірчик та випишіть там кілька ідей. Для конкретного прикладу порівняння, щоб вам були зрозуміліші критерії, ми візьмемо 2 гіпотетичні компанії. Насправді вони фактичні, я взяв їх з інтернету. Перша – це мобільний застосунок,
який транскрибує розмову лікаря і пацієнта та автоматично генерує нотатки. Його суть в тому, що він знижує оцю роботу, яку ненавидять лікарі. Вони ненавидять заповнювати всякі форми, папірці, це витрачає їхній час. Вони хочуть проводити час з пацієнтами. А пацієнти хочуть говорити з лікарем та отримувати допомогу від нього, а не дивитись, як він щось клацає на клавіатурі. За статистикою, цей стартап, він називається Ambient Scribe, знизив навантаження на заповнення EHR на 50%. Другий наш приклад – це AI-агент для поздоровлення працівників з визначними датами. Це їх дні народження та річниці роботи в компанії. Цей агент інтегрується зі Slack, тобто вітає працівників у Slack та Workday. У Workday він бере дані, власне, про цих працівників. Ім'я та прізвище, коли найняли людину та коли в неї день народження. Отож, перейдемо до критеріїв. Номер 1. Наскільки часто трапляється проблема, яку ви вирішуєте? Звернемося до наших прикладів. Ambient Scribe. Проблема трапляється щодня. За статистикою, з 8 робочих годин лікарі амбулаторні 5 годин витрачають на те, щоб заповнювати форми. Наш Birthday Bot, відповідно, тут частота набагато нижча. На одного працівника за рік це всього лише 2 події. День народження та річниця роботи в компанії. Так, вже відчуваєте різницю. Друге. Який виграш кінцевому клієнту від вашої автоматизації? Давайте перейдемо до наших прикладів. Ambient Scribe. За статистикою, прийом у лікаря триває 15-20 хвилин, та один амбулаторний лікар має 15-20 пацієнтів на день. При цьому за статистикою 60% часу роботи лікаря йде на заповнення папірців. Тобто вони сидять і щось там набирають в електронних формах. Якщо метою нашого стартапу ми поставимо зекономити 50% часу на заповнення папірців, тобто 30% часу роботи лікаря, ми отримаємо приблизно 75 хвилин економії робочого часу лікаря на день. Це приблизно 1,25 годин на день. При медіанній оплаті лікаря в США $115 на годину, це $144 на день або приблизно $2800 на місяць. Навіть якщо ми поставимо підписку на наш застосунок $100 на місяць на лікаря, клініка усе одно буде економити більше $200 000 на одному лікарі за рахунок більшого потоку пацієнтів в клініку та меншого часу, який один пацієнт проводить у клініці. Відчуваєте, так? Клініка отримує реальний профіт з цього, особливо враховуючи довжелезні черги до лікарів в Європі, США та Канаді. Давайте подивимося на інший приклад. Це Birthday Bot. Ну, дивіться, тут скільки часу займе у HR поздоровити людину з днем народження? Одну. Ну, хвилини 2. І скільки разів вона це буде робити? 2 рази на рік. Відчуваєте різницю в частоті та вартості цього процесу. Також зарплата HR середня в Штатах становить $35 на годину, що в 3 рази нижче, ніж лікаря. Тобто в випадку HR ми автоматизуємо дешевий процес, який не є високовитратним. Далі. Наскільки емоційно сильно ця проблема турбує ваших кінцевих користувачів або людей, які приймають рішення? Ambient Scribe, наш перший приклад з лікарями. Усі лікарі, яких я знаю, ненавидять заповнювати папірці. Що хочуть лікарі? Лікарі хочуть проводити час з пацієнтами. Що хоче пацієнт? Пацієнт хоче, щоб лікар приділив йому більше часу і якомога швидше, так? Не місяць, не 2 запису чекати, не тижні, а щоб я міг там якомога швидше відвідати лікаря. Проблема це є у лікарів, у пацієнтів. А тепер третя сторона – це ті, хто приймає рішення. Бо насправді про бюджети приймають рішення власники клінік або держава, якщо це госпіталі. Власники клінік хочуть, щоб через їхні клініки проходило більше людей, бо це основа їхньої монетизації, так? Тобто, якщо ви їм пояснюєте, як вашим стартапом ви зробите так, що їхню клініку в одиницю часу в місяць проходило, наприклад, не 1000 людей, а 1300, вони дуже швидко порахують свій профіт. Давайте тепер звернемося до прикладу Birthday Bot. Скажіть мені, чи це must, обов'язкова потреба? Зовсім ні. Якщо ви будете вітати своїх працівників з днем народження та річницею, це приємно, багато хто це цінує, але чи зупиниться робота вашої компанії, якщо ви не будете цього робити? На жаль, ні. Тому це потреба не першого порядку, це такий собі nice to have. Якщо ви цього не робитимете, нічого не станеться. Відчуваєте різницю, так? Четверте. То
І скільки готовий заплатити за рішення цієї проблеми? В кого бюджет? Хто приймає рішення? З попередніх прикладів ви зрозуміли, що в клініках це власник клініки або держава. Як продавати державі, я не знаю, чесно вам скажу. У випадку BirthdayBot це HR департмент. У HR департмента є свій бюджет. Як ви їм поясните, як ви його скоротите, я не знаю. Про це навіть свідчить вартість таких публічних ботів. Багато з них просто безкоштовні. Вони безкоштовні не тому, що їхні власники філантропи, а тому, що вони їх продати не можуть. І п'ятий фактор, про який багато людей забувають, це наскільки складно інтегрувати ваш продукт в процеси компанії. Це насправді питання з зірочкою. Давайте подивимося спочатку до BirthdayBot. Що нам потрібно, щоб цей BirthdayBot працював? Нам потрібна якась HR-система, в якій є дані про дні народження та річниці наших працівників. Це може бути якийсь Workday, чи Хурма, чи щось таке. Друге, нам потрібен Slack, так? Або якийсь інший канал, Teams, Telegram, в якому знаходяться наші працівники, щоб автоматично їх вітати. Проблема в чому? Ви підете до однієї компанії, у одних Workday і Teams, у інших Outlook і Telegram. Розумієте, в кожному випадку для вас, як для власника стартапу, це буде різна інтеграція. Це для вас проблема, як продукт довести до результату. А для сторони клієнта це проблема з персональними даними. Бо ви зараз хочете вашому автоматичному боту надати доступи до їхніх внутрішніх систем, де персональні дані людей. Якщо це більш-менш компанія з стандартами security, вам потрібно буде проходити величезний і тривалий аудит на кожного вашого клієнта. І оце насправді велика проблема. Що важливо, про неї треба знати до того, як ви туди полізете. Давайте розглянемо Ambient Scribe, штуку, яка записує розмови з лікарями. Тут насправді є два варіанти її реалізації. Перший – це просто мобільний застосунок лікаря, який записує розмову, автоматично її транскрибує, і лікар може натиснути копі і просто далі вставити в свою медичну форму. Це проста реалізація цього стартапу. Більш складна, звичайно, це вже повна інтеграція з HR-системою, з яким працює ця клініка чи госпіталь. Тут також не все так просто. Тут також є там HIPAA, GDPR і інші медичні комплаєнси, яким потрібно відповідати. Але базова реалізація для прототипу, вона проста. Також зазвичай доктор-офіси, клініки, вони використовують 2-3 типи різного такого софтвару і HR-систем, вони є там топові в галузі, і у вас не буде сотні різних комбінацій інтеграції. Отож, давайте підсумуємо. Якщо проблема мілка, і так рішення її компанії коштує практично нічого. Якщо вона трапляється рідко, раз на квартал, раз на півроку, раз на рік, або ви не знаєте навіть, коли вона трапляється, ніхто особливо не хоче міняти цей процес, і вам потрібно пройти коло пекла інтеграції, закреслюйте таку ідею. Це failure by design. Якщо ця проблема коштує вашому потенційному користувачу дорого, вона є великою для нього емоційною проблемою, він був би щасливий від неї позбавитися. Якщо там зрозумілий покупець і легке впровадження, ось це ваша ідея для стартапу. Напишіть у коментарі ідея, якщо цікаво отримати доступ до нашого прототипу валідації ідей для стартапів. Заповнивши кілька простих параметрів, він вам дасть відгук стосовно ROI, складності впровадження та адаптованості потенційної вашого стартапу кінцевим користувачам. Як зібрати прототип і не втратити півроку? Уявімо собі, що ви фіналізували ідею для вашого стартапу та хочете приступити до виготовлення прототипу. Давайте розглянемо ряд правил, які допоможуть вам ефективно створити цей прототип. Перше і найголовніше. Оберіть один процес, одного користувача, один результат. Якщо ви на цьому етапі будете закладати платформу, екосистему, маркетплейс, ви приречені. Ви приречені, тому що об'єм того, що ви збираєтеся реалізувати, він завеликий для прототипу, і ви просто не зможете його реалізувати. Не встигнете. Друге, він не чіткий. Чим об'єм роботи менший, тим він чіткіший. Чим він більший, тим сильніше його потрібно далі буде, щоб реалізувати, декомпонувати до менших частин. І третє, він не буде конкурентним. Я вже про це казав. Лише з таким підходом, один процес, один користувач, один результат, ваш прототип зможе бути конкурентним, реалізованим та мати достатньо диференціаторів для того, щоб забрати ринок. Що це значить? Не робіть АІ для клінік. Робіть
АІ-асистент, який збирає інформацію про симптоми у пацієнта та направляє його, до якого лікаря йому потрібно записатися. А також готує структурований підсумок для цільового лікаря для підготовки до консультації. Ось це гарно визначена маленька проблема. Друге. Прототип і готовий продукт – це дві абсолютно різні речі. До прототипу головне, ви маєте закласти в нього ідею, цінну для кінцевого користувача або того, хто приймає рішення. Вона повинна бути реалізована на 80%. Вона не повинна бути гарна, там не повинна бути масштабована база або крутий бекенд. Всім до цього абсолютно без різниці. Єдине, що має показати на цьому етапі ваш прототип, він має показати кінцевому клієнту або decision-maker, що результат досяжний. Крапка. Третє. Опишіть повністю один сценарій або user flow для одного користувача. Якщо на цьому етапі ви виявите, що у вас більше, ніж один сценарій, поверніться до пункту 1 цього розділу. Для того, щоб описати user flow, використовуєте наступні питання. Яка послідовність дій користувача у деталях? Що він робить спочатку, що він робить потім, що він робить у кінці? Які дані він передає в систему та які результати отримує? На якому етапі ваш користувач скаже «Клас, я отримав те, що мені потрібно». Це так званий success criteria або критерій успіху. Четверте. Зберіть тестові дані. 10, 20, 50 прикладів. Загалом, чим більше, тим краще, але без фанатизму. Без реальних тестових даних ви не зможете продемонструвати ваш прототип, або вам не повірять. Це перше. Друге, ви не зможете потестувати, як же він насправді працює. Третє, ви побачите корнер-кейси, тобто якісь сценарії, якісь деталі, які ви ще не покрили. Це дуже важливо. Вашими реальними прикладами можуть бути документи, заявки, листи, голосові записи, фото, відео, в залежності від прототипу та проблеми, яку ви вирішуєте. П'яте. Нарешті ви готові до вашої першої збірки. На цьому етапі абсолютно без різниці, що це буде. Low-code, no-code, це буде Gemini, Claude-code, Lovable, щось інше. Всім абсолютно без різниці. Завдання вашого прототипу на даному етапі – перевірити попит. Забудьте про бекенд, архітектуру і базу. Це все абсолютно неважливо, ви ще 10 разів це зміните. Вас повинно хвилювати, чи приносить реальну користь ваш прототип реальному користувачу. Це щось, що ви візьмете і підете показувати до ваших потенційних клієнтів. До речі, напишіть у коментарях вайб, і ми знімемо окреме відео, в якому розберемося, як правильно зібрати вимоги, які є правила вайб-кодінгу та як зібрати ж таки цей прототип на якомусь прикладі. Отож, у цьому відео ми розібрали, як придумати та валідувати ідею для АІ-стартапу та швидко зібрати прототип. Але прототип – це ще не стартап і не бізнес. У другій частині ми розберемо, як від прототипу дійти до залучення інвестицій, як валідувати попит, де і як шукати інвесторів, що їм потрібно та як готуватися до пітчу. Усім успіхів та до нових зустрічей на каналі.